Вікна вам забили? Вікна? Забили, да? забили. А світло, газ? Води нету, а світ далі. Угу. От. А газ, опалення, тепло в квартирі? Вони так обили, дай Бог сили і здоров'я їм, угу. Хлопчикам. Зато мусора витаскали, сонечко. Це кошмар. Більше, ніж по полмішка, 4. 2 відра, каструлю і тазики ще повні. Ну, допомагали прибирати вам, да, комунальники? Свої. Свої і комунальники допомагали, угу. І соцработник була, обов'язково прийшла сама. Угу. Ми її не звали. Так що, дуже-дуже. Спасибо всім. Спасибо всім. Так що, я ж не бачу нічого. Тут же ж без ног. Совсем. Ну, а все у вас добре? Може, якась чи допомога потрібна? Та поки, дівчинка, ні. Поки не він їсти готовий. От, а це саме. Щастя його, що він окна відповз. Він туди спав до окна. І тільки відповз, хотів коляску сідати, воно то як гунуло. Все стекла кругом. Та страшне. Ну, а зверталися до вас представники міста чи району, запитували, чи допомога якась потрібна? А як же, як же? Зразу були. Зразу були і представники були, і комісія була. От, якесь інтерв'ю якусь газету брали. Ну, вікна вам поки що просто плівкою затягнули, да? Чи забили? Пока плівкою. Угу. А обіцяють потім, що замінять нові вікна? Ну, вставлять? Обіцяють, не знаю. Угу. Ну, а час не казали, коли, як, що? Ні, нічого не казали. Казали, як тільки, каже, це ж вони ж вікна повинні ще ж замірку прийти зробити. А ще не заміряли? Ще не заміряли, угу. Ні. Да. А не знаєте, що з цією жінкою, яка гуляла в дворі, що постраждала, можливо? Сонечка. Якщо не брешуть люди, дуже в важкому стані вона в реанімації.